Всім привіт! Ви на каналі Квітуча Україна, і сьогодні у нас обіцяний огляд алоказії з послідуючою пересадкою. Ця рослина, вона дуже цікавенька. Не те, щоб вона занадто примхлива, і вона з легкістю може перенести якусь вашу маленьку помилку, але якщо вранці вона прокинулась не з тим настроєм, то вона може скинути листя або коріння, і ви навіть не будете знати, через що це сталося, навіть якщо ви ідеально за нею доглядаєте. Просто це рослина-настрій, вона з характером. Перед тим, як ми будемо пересаджувати мої рослинки та оглядати конкретні сорти, я б хотіла швиденько пройтися по догляду. Ну, по-перше, алоказії – це у нас ароїдні рослини, які ростуть у тропічних лісах. Відповідно, їм потрібна висока вологість повітря, бажано, якщо поряд з нею буде стояти або зволожувач повітря, або хоча б велика ємність з водою. Суть в тому, що ця вода має поруч десь там випаровуватись, і тільки тоді алоказія буде почуватися добре. Тобто у тотальній сухості звичайної української квартири їй може бути не дуже комфортно. Особливо, якщо включене опалення. Тоді у нас повітря в квартирах і в будинках стає ще більш сухим, і алоказії почуваються погано. Вони починають відсушувати кінчики на листочках, з'являються сухі, і взагалі може засушити весь лист, якщо їй не сподобаються ті умови, які по вологості саме, які ви їй створите. Щодо поливу. Взагалі алоказії ростуть непогано як при верхньому поливі, так і на фітильному, ось такому гнотовому поливі. Єдине, що якщо ви поливаєте свою алоказію зверху, обов'язково потрібно підтримувати одну і ту саму вологість ґрунту. Тобто, якщо ви один день її не полієте і трошки він пересушиться, а потім ви полієте і цей ґрунт стане більш вологим, ця ситуація для алоказії буде стресовою. Дуже важливо, щоб ґрунт у алоказії був завжди помірно вологим. Це рослина, корінню якої потрібно однакова кількість як води, так і така сама кількість повітря. Тому для посадки алоказії обов'язково вибираємо пухкі, легкі і такі розсипчасті ґрунти, як, наприклад, торф з перлітом навпіл, або варіант номер два – це ґрунт, намішаний для ароїдних рослин. Я розповідала про цей ґрунт на своєму каналі. Ось тут буде посиланнячко з рецептом, як зробити такий ґрунт. Але, чесно вам скажу, я маю зараз от на прикладі своїх алоказій досвід вирощування і в ґрунті, і у мінеральному ґрунті. І скажу вам чесно, що сьогодні всі мої алоказії, які у мене в ґрунті ростуть, з верхнім поливом переїдуть на гнотовий полив саме у мінеральний ґрунт. Чому? Тому що, ну, по-перше, гнотовий полив дозволяє нагнітати воду і давати її рослині рівно стільки, скільки їй потрібно. Чим швидше рослина випиває воду з ґрунту, тим швидше нагнітається нова водичка нашим гнотам. Або варіант ще може бути такий, що, наприклад, трошки похолодало на вулиці, менше сонечка, рослинка випаровує води набагато менше і, відповідно, цей ґрунт не буде такий перезволожений, якщо ви полієте його зверху. Розрахувати це на око дуже-дуже важко. Є спеціальні прилади, які дозволяють замірювати вологість ґрунту. І, в принципі, вони недорогі, їх дуже легко можна придбати вже і на українських сайтах, не тільки на китайських. Тому я вам раджу при верхньому поливі користуватися такими приладами. Ви можете навіть цей прилад залишити у горщику з вашою алоказією, і як тільки побачите, що вологість ґрунту почала знижуватись, то в такому випадку можете підлити їй водички. Але оскільки алоказії, вони такі баришні в нас трошки розпещені,
І щодо поливу, у них можуть бути свої такі нюанси, вони їм може не сподобатись будь-що взагалі. І навіть може бути така ситуація, що ми не будемо знати, що саме їй не сподобалось. Тому, отримавши досвід вирощування алоказії у лечузі, у мінеральному ґрунті, я зробила для себе висновок, що саме лечуза, оскільки вона складається з таких от невеличких камінців, це мінерали різні, різного походження, в тому числі це і вулканічна лава. І за допомогою того, що ці камінці не дуже щільно влягаються у наш горщик, вона легко пропускає повітря. І у лечузі коріння не загніває, воно отримує потрібну кількість як повітря, так і води. І на даному етапі я вже можу проаналізувати, що в мінеральному ґрунті, принаймні ті сорти, які в мене є, ростуть набагато швидше, і мені подобається цей результат. Якщо взяти, наприклад, ось ці дві алоказії, вони приїхали до мене разом, оці дві штучки, точніше, навіть оця третя теж, оці три приїхали до мене разом. Одну я пересадила одразу у мінеральний ґрунт, а другу і третю лишила у звичайному ґрунті, це торф з перлітом навпіл. Так от, якщо ця алоказія мені вже виростила один домашній листочок, то ця тільки-тільки ось починає його розгортати. Ну, а що стосується великої цієї алоказії Венті, то теж ось перший домашній листочок тільки-тільки прокинувся. Тобто адаптувались вони у ґрунті трошки довше. Але я не претендую на 100% істину, оскільки це абсолютно різні сорти і швидкість їх росту може бути саме через особливість того чи іного сорту, а зовсім не через той субстрат, в якому росте наша рослинка. Ну, в моєму випадку, якщо вже гнотовий полив, і ми знаємо, що алоказії на лечузі, на мінеральному субстраті почуваються набагато краще, то чому б її не взяти? Тим більше, що у мене мінеральний ґрунт є, і з легкістю я можу пересадити їх саме на мінеральний ґрунт. А який ґрунт вибирати вам, це вже вирішуйте самі. В такому ґрунті набагато легше помилитися з поливом. Щодо ґрунту мінерального, то в принципі не я одна, а дуже багато вже блогерів квіткових по всьому YouTube розповідають про те, що саме на мінеральному ґрунті алоказії почуваються краще. А також хочу зазначити, що щодо добрив, у мене мінеральний ґрунт без осмокоту, без добрива. А чому? Тому що, як ви бачите, мої алоказії – це і дітки, і такі вже підлітки, і кожній з цих алоказій потрібна своя доза добрив і свій склад. Тому я використовую мінеральний ґрунт без добрив, але я додаю добрива у нижню ємність разом з водою постійно у дозуванні набагато меншому, ніж зазначено на пляшці. Для маленьких таких от алоказій я ділю на 10 дозування, для більш таких дорослих я ділю на 8. Чому? Ну, бо, в принципі, на такий горщик і для такої великої рослинки добрива просто вже потрібно більше. Ну і відповідно від того, чи це рослинка варієгатна, чи не варієгатна, тут теж є свої нюанси по підбору добрив, тому що якщо у нас алоказія зелена і має однотонне забарвлення листя, то в такому випадку ми беремо азотні добрива. Якщо у нас вона варієгатна і має білі плями або ще щось, якийсь малюнок на листі, то в такому випадку бажано брати добриво 1-1-1, де рівна кількість азоту, калію і фосфору. Шкідники на алоказіях теж зустрічаються і дуже часто. Це тля, щитівка, павутинний кліщ та мучнистий червець. А якщо це у нас кліщ, то в такому випадку ми обробляємо акарицидами. І якщо це у нас інші шкідники, то в такому випадку проливаємо ґрунт актарою чи іншим інсектицидом, обробляємо наші рослинки і, відповідно, позбавляємось від тих проблем, з якими нам довелось, на жаль, стикнутися. А якщо ви пам'ятаєте, нещодавно, буквально ось в одному з останніх відео до мене прийшла ось ця Полі і ця мідна Red Secret,
Вони у мене вже трошки адаптувалися. Red Secret почала мені розгортати новенький листочок. І, в принципі, вона почувається добре. Навіть попри те, що продавець мені написала, що вона тільки відділена і коріння в неї мало. Разом з тим, вже новенький листочок у нас є. І я думаю, що все ж таки пересадка на лечузу піде їй на користь. Хоча будь-яке втручання в кореневу систему алоказій абсолютно не передбачуване. Я сподіваюся, що сьогоднішні мої експерименти закінчаться добре, і у них у цих алоказій пройде адаптація легко, і все буде чудово. Ну і ще один момент, який перед пересадкою хочу зачепити, це горщики для нижнього та гнотового поливу. В тому відео, де була розпаковка моїх новиночок, я розповідала про те, що нещодавно я придбала дуже велику кількість різних горщиків для гнотового нижнього поливу, і хочу вам їх продемонструвати, для того, щоб ви розуміли, в які горщики краще садити алоказії. Ну, по-перше, горщик номер 1. Я його придбала в епіцентрі. Це недорога лінійка горщиків для гнотового поливу. Ось такий він досить цікавенький. Вони є більші, є менші. Це найбільший, який я знайшла. У цього горщика ось такий от синтетичний гніт у вигляді стрічки, але мої алоказії ще занадто маленькі для такого великого горщика, тому оберемо трошки інші. Також з великих, які поки що сьогодні у нас в пересадці не будуть приймати участь, але я вам покажу. Це ось такий горщик для гнотового поливу з китайського сайту. Точно в такий же горщик я пересаджувала в одному з недавніх відео, залишу тут посиланнячко, свою монстеру на опору. До речі, вона у мене ось під боком. І буквально нещодавно ми її пересаджували з вами разом на моєму каналі. І буквально позавчора вона мені видала ось такий листочок. І попри те, що у неї всього 2 корінці поки що заведені у опору з мохом, цей листок вже набагато більший, ніж попередній. Я дуже сподіваюся, що мій експеримент вдасться, і вона мені видасть великі різне листя з отворами. Ну, а поки що ось такий молоденький, гарненький листочок. Крім горщиків для гнотового поливу, алоказії, особливо в мінеральному ґрунті, дуже непогано почуваються у горщиках з нижнім поливом. Я обрала ось такий горщик. Це горщик Капрі. Це також на сайті Епіцентру я придбала ось такий горщик. Мені дуже сподобалась ось така текстура, те, що він квадратний. І всередині тут іде просто ось така вставка. Оці ніжки, сюди також потрапляє наш ґрунт. І за допомогою того, що знизу у нас знаходиться водичка з добривами, просто крізь ці ніжки поступово він набирає в себе вологу і поїть нашу рослинку. Єдиний недолік саме цих горщиків і саме в епіцентрі – це те, що у цій всій системі має бути ще трубка, через яку ми наливаємо водичку, і також має бути ще маркер, який допомагає нам зрозуміти рівень води під нашою рослинкою у цій ємності. Тобто цей маркер, він там з поплавком, він показує, чи мало водички, чи багато, потрібно доливати, чи ні. Цей горщик я поки що також відставляю. Сьогоднішні мої рослинки переїдуть ось у такі горщики. Тут також іде гніт. Є ємність для водички, і у верхній горщик безпосередньо всаджується наша рослинка. В цих горщиках у мене сидять жекалатеїна, папороть сидить, дуже багато рослин. Філодендрон, епіпремнум, і мені дуже-дуже зручно саме в таких горщиках вирощувати рослинки на гнотовому поливі. Манюнька оця моя переїде у такий самий стаканчик. У нього буде ось така ємність. Я перепрошую, у мене тут позеленіла трошки вже водичка, бо стоїть на підвіконні.
Ємність для збору аналізів продається в аптеці, коштує дуже дешево. Я тут ножиком вирізаю отвір, і цей стаканчик чудово сюди стає. Взагалі, це така розповсюджена тема для гнотового поливу фіалочок, але от для дітки алоказії теж дуже-дуже зручно. І моя оця от алоказія також переїде от на таку систему. Ну і ще одна новинка, яка не стосується саме алоказії, але, скоріш за все, вона для моїх алоказій згодиться. Це я придбала ось таке кашпо. Взагалі, просто магазин посуду зайшла, подивилася, побачила і мені дуже сподобалось. Це кераміка, але чим вона зручна? Вона ідеально підходить для горщика 12 см, як, наприклад, ось він у мене 12 см. І знизу буде достатньо місця для водички. І тут він просто чудово ось так сідає. Як на мене, дуже гарно. Я просто в захваті від цього кашпо. І якщо їх було б кілька, я б, напевно, забрала всі. Але воно було одне. Я хочу знайти такі самі в інтернеті. І вони є ще більші. Ну, ось це також от така моя покупочка. Ну, а тепер безпосередньо переходимо до огляду моїх алоказій і пересадки. Так, ну, почну я, в принципі, з своєї найпершої алоказії. Вона приїхала до мене діткою в дуже такому неприємному стані. Це алоказія Regal Shields. Вона має ось таке гарне листя з прожилочками. Оце більш старше, це свіженьке тільки розкрутилося. Приїхала ця алоказія до мене з одним листочком і почала випускати вже другий. Але цей один листочок за добу до мене не доїхав. Продавець мені на фотографії показала ось такий гарний зелений листочок, а по факту до мене приїхав пожухлий. Вставлю тут фотографію, щоб ви побачили, як це виглядало. Якщо чесно, я дуже злякалася і думала, що вона взагалі геть не виживе. Та разом з тим, той листочок все ж таки відмер, і ось раз, два і три вона мені наростила вже тут вдома. Вона була пересаджена майже одразу на лечузу, на мінеральний ґрунт. Ця алоказія виростає дуже-дуже великою, майже 2 метри, то інколи буває навіть і більше. А оскільки у мене приміщення досить велике, то я хочу саме такі крупноміри розвести у себе. Ну і ви, мабуть, вже знаєте, якщо дивитесь мене не вперше, що я дуже люблю вирощувати рослини з діточок і аж до великих дорослих рослин. Ну, по-перше, це дає мені змогу більше контенту україномовного знімати про квіти для вас. Ну, а по-друге, мені самі цікаво спостерігати за тим, як рослина розвивається від маленької дітки до великої вже дорослої. Ось така гарна Regal Shields. Вона має ось такі чудові вушка. Позаду у неї листочки, спробую зараз вам показати, мають такий фіолетовий трошки відлив. Не знаю, чи вам видно. І дуже такі яскраво виражені прожилки. Regal Shield – це моя перша алоказія, повторю. І, чесно кажучи, от саме завдяки їй я закохалася взагалі в цей вид рослин. І тепер мене трошки несе. Я не можу зупинитися і купую одна за одною. Наступні три алоказії, які до мене приїхали. Це ось ця алоказія Сінуата. У неї так само було 2 листочки. Один листочок я випадково зламала, оскільки продавець мені порадила їх спершу поставити у тепличку, для того, щоб вони краще адаптувалися в мене вдома. І так вийшло, що під час постановки у тепличку я зламала один листочок. Це діточка, листочки у неї ще досить маленькі, такі мають сріблястий такий колір, яскраво виражені прожилки і овальний отакий листочок без вушок. Ось цей листочок у мене вже розкрився вдома. Ми можемо побачити, яку гарну текстуру він має. Чомусь у мене камера передає його яскраво зеленим, але насправді він такий трошки блакитно-сріблястий.
Позаду має світло-зелений відтінок, теж з такими яскраво вираженими прожилками. Мені дуже подобається, що він такий ось як шкура, такий текстурований. Він у мене теж так само переїхав одразу у личузу після теплички, тому що я хотіла проекспериментувати, порівняти, як будуть рости оці дві діточки у різних субстратах. Повторю, це у мене сінуата. Одразу відставляю ті рослинки, які у мене вже пересаджені. І тепер ось ця Silver Dragon, сріблястий дракон. Ви тільки погляньте, який у неї малюнок на листі. Вона теж має сріблястий відтінок, але чомусь знову ж таки я в камері бачу яскраво насичено зелений колір. Ось такий листочок позаду, світло-зелений, з бордовими такими прожилочками. Молоденький листочок лізе тільки ось-ось. І ця рослинка мені відсушила один листочок. Тобто ось вона приїхала у цьому ґрунті з перлітом, тут досить велика кількість перліту. Але саме ця рослина, вона мені відсушила один листочок тут вдома і зараз намагається відновити, виростити новий. Ну, як на мене, потреба в пересадці в мінеральний ґрунт саме для мене, у моїй квартирі, вона необхідна. Тому що я не хочу ризикувати. Ось цей листочок теж тут з краєчку почав жовтіти і трошки сохнути. А я хочу, щоб рослинка була щасливою і росла мені на радість. Тому їде у новий субстрат мінеральний ґрунт. І я дуже сподіваюся, що в нас з нею все буде добре. Третя алоказія, яка приїхала разом з ними, це ось така алоказія Венті. Вдома за цей час вона мені вже розкрила цілих два листки. Ось цей великий. Приїхала вона з ось такими. Зараз покажу вам, щоб ви могли порівняти. Ось цей і ось цей. Видно різницю абсолютно дуже добре. Алоказія Венті мені сподобалась своїм швидким ростом. Ось цей листочок також був на ній, досить такий великий. І зараз я чекаю на новенькі, молоденькі, які ось вона мені крутить. Але субстрат мені тут також не подобається. І вона їде так само у мінеральний ґрунт на кнотовий полив. Також тут є у мене ось проблемки з цим листочком. Тут з'явилися якісь такі сухі плямки, оскільки це найстарший листочок, то, в принципі, цілком можливо, що вона хоче його відсушити. Чому алоказії відсушують старі листочки? Зараз вам поясню, тому що коли у нас алоказія росте, у неї листя росте з бульбочки і крізь нього проростає корінець. Коли корінець протикає ось цю основу листочка, цей листочок починає відмирати. Це, якщо не брати до уваги, там проблеми з поливом, там якісь інші причини. Просто ми зараз кажемо про найстарший листочок. Під час росту вона випускає новий листочок молодий і збільшує поступово розміри листя, а старий листочок відмирає. Я не виключаю можливості, що з нею була якась проблема. Оцю плямку видно ось тут і на вушку позаду. Але вона абсолютно чиста, ніяких шкідників на ній немає. І ось тут теж по прожилці трошки таке жовтеньке вона мені дає. Дуже гарний сорт, дуже мені подобається. Теж у неї такі гарненькі вушка, округле листя і таке воно блискуче, гарне, таке приємне. З нещодавніх моїх новиночок це ось така от гарненька у мене мідна Red Secret. Не знаю, чи вам видно цей червоний відлив, але от він прямо дуже-дуже такий багатий, дуже гарний. Якщо при монтажі побачу, що червоного вам не видно, то в такому випадку також при денному світлі сфотографую і вставлю вам тут фотографію. Ось молоденький листочок, який вона мені крутить. Він такий червоний. Дуже гарний відлив такий, вона виглядає, знаєте як, от якось по-королівськи, оцей такий багатий такий, наче вона якимсь лаком скрита, дуже такий гарний перламутр червоний, і я, чесно кажучи, просто від неї в захваті. Мені дуже подобається. Був період, коли мені алоказії просто не заходили. Я на них дивилася і не могла зрозуміти, що в ньому такого, в тому листочку прекрасного, захоплюючого. Зараз
Мене пройняло. Я нарешті зрозуміла, і мене от просто підкорили ці рослини. Подивіться позаду, який червоний, такий гарний листок. Просто шикарно. Це саме та квіточка, про яку я казала, що продавець її тільки-тільки розділила. Коріння в неї може там бути зовсім небагато всередині, але будемо дивитись під час пересадки. І ще одна моя новиночка – це ось ця Поллі. Ну, Поллі взагалі відноситься до досить примхливих таких сортів. Вона може як поводитись абсолютно спокійно, так і видати вам повністю всі вади свого характеру. Старі листочки, от якщо подивимось, вони такі пряменькі, має таку трошки як зім'яту текстуру листя, дуже гарні прожилки, світло-зелена, і потім іде ось така окантовка прожилки сріблястого кольору. Дуже гарне листя. Теж дуже довго не розуміла я саме Поллі. Мені здавалося, що вона якась чудернацька для мене. Я більш класичні такі рослинки люблю. Але отримавши її в подарунок, я була просто захоплена і вражена. Ось тут є фізичне пошкодження, така дирочка в цьому листочку. І цей листочок вже починає тут щось покручуватись. А молодий листок, який у неї найновіший, взагалі закручений. Я не знаю, в чому причина. Чи це пошкодження при транспортуванні, чи на ній щось жило, бо ця алоказія прийшла до мене оброблена. Це було видно по білих плямках на листі. Дякую, до речі, продавцю, який перед відправкою обробляє рослини. Це дуже відповідально і мені дуже... Я дуже за це вдячна, тому що навіть попри те, що я роблю вхідні обробки, для мене це важливо. Навіть якщо на цій рослині щось жило, і це є причиною ось такого скрученого листка, в будь-якому випадку шансів у неї набагато більше. І ось на цьому листочку немає одного вушка. Воно чи відсохло, чи що, я не знаю. Але ця рослинка живе ось у такому торфяному із кокосом субстраті, досить рихлий ґрунт, такий пухкий. Ось ви можете побачити, що він дуже такий пухкий. Оце для алоказії ідеальний ґрунт для верхнього поливу. Ось показала я вам всі свої сортики алоказі. Ну, а тепер настав час їх пересадити. Перше, що ми робимо, це ми виймаємо наші рослинки з горщиків. Мнемо трошки стаканчик, прокручуючи, і дістаємо. У цієї алоказі, ось видно, дуже-дуже таке гарне біле коріння. Наша задача перед пересадкою на гніт обов'язково очистити коріння від того старого ґрунту, в якому вона росте, оскільки якщо ми при переводі зі звичайного ґрунту на мінеральний залишимо ось цей ком, то в такому випадку у нас можуть трапитись проблеми з вологою, а саме вони різні по вологоємності, і в такому випадку можуть бути потім проблеми. Тому якщо ми переводимо у новий ґрунт, обов'язково отак обережно, дуже-дуже обережно струшуємо корінці. Коріння у неї досить багато, вона переїде в такий самий стаканчик, але уже у мінеральний ґрунт. Тепер ось ці корінці нам необхідно промити. Поки що я їх просто дістаю. Дістаємо венті. Я спеціально не поливала свої алоказії вчора, для того, щоб цей ґрунт легше з корінців счищався. Он, дивіться, яке гарне у неї коріння. Але дуже велика вірогідність, що при переводі на гнотовий полив це коріння у нас все злізе. Чому? Тому що алоказія має наростити нове водяне коріння, а це коріння, яке ми маємо, воно у нас ґрунтове таке і має алоказія пристосуватися до постійного поливу. Так само, просто обережно струшуємо.
нічого не дряпаємо. Якщо десь якісь присохлі такі комочки, то краще спочатку у воді промити, смочити їх, і воно, можливо, все саме у нас злізе. Коріння у венті просто шикарне, подивіться, клас. Так, венті є. Обережненько її відставлю, так, щоб нічого їй не заподіяти. Дістаємо алоказію мідну. Це та, у якої дуже мало має бути коріння, бо вона тільки від'єднана. О, дивіться. Дійсно, його не дуже багато. Горщик для неї трошки великуватий. І ця алоказія поїде у менший горщик. Переїде. Так само обережно я струшую. Тут досить вологий ґрунт біля коріння, і воно такими комочками ось тут все тримається. Судячи з усього, оця алоказія, дивіться, вона пророщувалась у січастому стаканчику. У неї сковане коріння сіткою було. Обережно його розправимо, коли будемо мити. Ну і четвертий претендент на пересадку – це Поллі. Так само дуже-дуже обережно дістаємо, струшуємо. Тут ґрунт вологий знизу. Ось дивіться, верхній ґрунт у мене наче вже сухий. Він абсолютно нормально собі висипався. А знизу, де коріння, ґрунт вологий. І у мене відламалася ось діточка. До речі, у неї їх багато. І одна ось тут згнила. Ось ще велика діточка. То будемо ще й розмножувати польки. Подивлюсь на них потім. А то до чого я веду? До того, що ця алоказія, дивіться, вона цілком може мені вибрикнути, бо з поливом в такому випадку дуже-дуже важко вгадати. Теж буду зараз промивати це коріння, і тоді будемо дивитись разом взагалі, в який горщик вона переїде. Того, що коли ми переводимо наші рослини на гнотовий полив, дуже важливо, щоб горщик був за розміром коріння. І зазвичай, якщо у нас, наприклад, ось такий горщик, і він був повністю заповнений корінням, то ми промиваємо коріння, його стає по об'єму трошки менший. В такому випадку ми беремо горщик менший за попередній. Це от саме при гнотовому поливі. Тому що коріння у нас має пристосуватися до постійного поливу, наростити, скоріш за все, водне коріння вона має, і тільки потім вона почне ним розростатися по всьому горщику. Нам потрібно зробити так, щоб рослинка могла тим обсягом коріння, яке у неї є, випивати той обсяг води, який їй дає гніт. Напевно, поставлю її поки що в горщик, тому що я боюся, що в неї зараз під вагою цього комка відірветься взагалі все коріння. Тому дуже-дуже обережно її ставлю у горщик. Так, я взяла ось таку ємність з водою. Почну з маленької, бо боюся, що я її тут наперевертаю, так що вона скінчається. Обережно, ось так, тепла вода, вища трошки за кімнатну температуру. Буквально торкаюся трошки пальцями, не притискаю нічого, просто трошечки-трошечки ворушу для того, щоб познімати ось ці камінці, але не більше. Воно має злізати саме. Здирати з коріння оці залишки ґрунту – це дуже-дуже погано. Так, все, мабуть, я лишу ось так, тому що я просто боюся його тривожити. Також тут є у мене ось такі чешуйки від старого листя. Їх обов'язково знімаємо, тому що саме ці чешуйки від старого листя, вони можуть дати нам загнивання. Обов'язково їх знімаємо.
Так, корінців тут зовсім небагато. Так, я настелила тут серветок, покладу на серветочку. Ось так. Нехай зайва волога з корінців іде. Так, мій стаканчик ось виглядає таким чином. Знизу прорізані дренажні отвори. Також у мене синтетичний шнур. Ми його продіваємо у дренажний отвір і вкладаємо його на дно. За локаціями я вам не раджу підвищувати наверх цей гніт, оскільки в такому випадку у нас ґрунт буде зволожуватись більше. Насипаємо на дно наш мінеральний ґрунт. Тепер вкладаємо нашу рослинку таким чином, щоб у нас коріння розправлялося в боки і вниз. Ні в якому разі коріння не має стирчати наверх. І досипаємо сюди ґрунт. Рівень ґрунту має бути по ось цей вузлик, з якого у нас росте листя. Обов'язково простукуємо, щоб він у нас трошки ущільнився, щоб не було повітряних прошарків ось тут у ґрунті. І буквально трошечки я ще досипаю, щоб прикрити ніжку рослини. Для того, щоб у нас запустився гніт, ми проливаємо лечузу зверху. До речі, тут видно, що водичка тече брудненька. Це допомагає нам і промити лечузу. Ми її добряче ось так промили. Гніт у нас намочився. Наливаю у стаканчик водичку. І перші два тижні я не додаю добрива. Я просто наливаю ось так от у стаканчик водичку у нижній і слідкую за тим, щоб рідина тут була постійно. Обов'язково слідкуємо також за тим, щоб у нас вода не торкалася дна ось цього горщика з ґрунтом. Це важливо, тому що зайва волога має у нас стікати, а якщо у нас горщик буде торкатися води, то в такому випадку зайва рідина стікати не буде. Ось так це виглядає. За два тижні, коли рослинка трошки адаптується, можна буде вже почати додавати добрива. До речі, зараз вже кінець вересня зовсім, і багато рослин у нас на зиму буде засинати і перестане у нас воно активно рости все. Якщо у вас рослинка стоїть під досвіткою, під лампами, і у вас в квартирі тепло, ви можете продовжувати додавати добриво, і рослина буде рости і зимою. Якщо у вас в квартирі буде прохолодно і немає фітоламп, немає ніякої досвітки, то в такому випадку краще вже не підгодовувати до весни ці рослинки, і нехай вони собі відпочивають. Почувають і набираються сил для росту навесні. Ось ця Silver Dragon в мене пересаджена. Ну і тепер таким чином я пересаджую всі інші свої алоказії. Наступна алоказія, яку я пересаджуватиму, це моя ось ця мідна алоказія. Для неї я взяла ось такий горщик. Він якраз ідеально підходить для її розміру коріння і для адаптації на гнотовому поливі. Миємо рослинку. Ідеально біле коріння, взагалі абсолютно непроблемне. Ще раз дякую пані Марії за прекрасну, чудову, здорову рослинку. Я думаю, що навіть попри те, що вона тільки-тільки відсаджена, все одно буде чудово рости. Так, відкладаю її на серветочку. В цей горщик заводжу гніт. Ось так, вкладаю по дну і також насипаю лечузу. Так, перепрошую, у мене спроба номер два, тому що у мене трошки випав гніт і забагато лечузи я насипала на дно. Буквально трішечки потрібно, бо коріння у цієї рослинки багато. Так, поставлю поки що сюди. Тут уже видно, що вона у мене
була в ґрунті. І тепер засипаємо ґрунт у горщик. Ось так по центру посадили нашу рослинку. І ставимо тепер це все на водичку. Ось алоказія мідна теж пересаджена. Так, венті завалюється трошки на бік, тому що вона взагалі якось росте на бік. Але я думаю, що потроху я її якось всажу, поставлю так, щоб не чіпати горщик і щоб вона ніяк не рухалась. І з часом вона оплете вже ґрунт, коли корінцями буде більш стійка в горщику. Водичка у мене закінчилась чиста, зараз піду наберу. Так, ось і венті у мене готова. Поставлю її поки що обережно ось тут. Щоб у нас в кадрі було і щось гарненьке, а не тільки мої брудні миски. Ну, зараз заміню ось цю воду і наберу чистої водички для поливу і повертаюсь до вас. До речі, я зовсім забула сказати про освітлення. Алоказії полюбляють яскраве світло розсіяне. І з осені по весну дуже-дуже бажано їх підсвітлювати фітолампами. Якщо у вас алоказія взимку росте біля південного підвіконня, це абсолютно не страшно. Їй може і вистачити світла. Але ми маємо пам'ятати, що алоказії у нас світлолюбні рослинки. І для них дуже важливо, щоб їм вистачало його. Якщо буде зима у нас дуже-дуже така пасмурна, буде багато хмар на небі, то в такому випадку є шанси, що наші алоказії не вистачить світла. Я намагаюсь промити коріння цій полі, але там такий комок, що це прям дається мені дуже-дуже важко. До речі, тут ще є клубні бульбочки, які потрібно познімати. Ось одна тут ще росте. Але вона, по-моєму, ще маленька. Зараз подивимось. А от як його помити, так, щоб не пошкодити її коріння? Оце велике-велике питання. Іначе потроху відмокає, промивається. Його тут дуже багато, подивіться. Дуже-дуже. Знаєте, друзі, щоб вас сильно не затримувати, я її піду промию під краном і зараз до вас повернусь. Це буде набагато швидше. Ось така краса у мене вийшла. Я все ж таки вирішую, що цю бульбочку я хочу зняти. У неї є свій корінець ось тут. І зараз я її обережно відламаю ось так. І посажу її в мох. Вона вже майже проростає, тому нехай проростає у моху. Буде в мене ще кілька полі. Ну, наскільки змогла, я тут повиколупувала обережно ці комочки ґрунту, але я дуже сподіваюся, що вони абсолютно ніяк не завадять цій рослині рости на гнотовому поливі. Дуже довгий такий корінь. Чесно кажучи, мені б хотілося його прибрати. Є дуже великі шанси, що вона почне відсушувати корінці. Але я не впевнена, що їй це сподобається, тому лишаю. Поки що ось так кладу на серветочку. І наповнюю свій горщик ґрунтом. У ці великі горщики, до речі, я гніт продіваю через два отвори, вкладаючи його по
дну. Чим більше горщик, тим якось, напевно, більше трошки водички їм треба, тому буде два кінчика звисати знизу. Так, ну і пробуємо тепер якось. Обережно вкласти оце величезне коріння у наш горщик. Можливо, я роблю неправильно. Чесно скажу вам, я такі величезні алоказії пересаджую вперше. Якщо це помилка лишати стільки коріння, то напишіть про це, будь ласка, у коментарях. Так, засипаємо ґрунт. Теж дуже важко цій полі всидіти на місці, але сподіваюся, що незабаром вона все ж таки з новим корінням розбереться і вже зможе більш стійко триматися у горщику. Промиваю ґрунт і відправляю її на гніт. Дивіться, яка брудна лечуза насправді. Тому дуже важливо її промивати. Це корінню взагалі не потрібно. Ну що, всі мої рослинки пересаджені. Зараз я тут трошки приберу і покажу вам під іншим ракурсом, що у мене вийшло. Ну що, мої любі друзі, ось і завершилася пересадка моїх новиночок, моїх алоказій. Я просто, не знаю, молитимусь, напевно, всім богам за те, щоб вони у мене пережили цю пересадку добре і не відсушили листя, і щоб все у них склалося. До речі, Венті та Полі я ось закріпила обережно резиночкою на дерев'яні палички, оскільки, ну, вони дуже сильно завалюються, я хочу їх трошки зафіксувати для того, щоб кущик зростав рівно. Ну, а за зростанням моїх алоказій ми будемо спостерігати з вами разом у випусках з моїми якимись новинами про мої рослини, оскільки скоро вже зима, пересадок буде набагато менше, новинок, скоріш за все, до весни взагалі вже не буде, оскільки пересилки в холодну пору року, вони дуже ризиковані. Тому будемо знімати і зустрічатися з вами вже у випусках якихось таких а-ля дейлі, а-ля новини рослинні. І я буду показувати вам, що відбувається у моєму рослинному царстві. Дуже всім дякую за увагу, дякую, що були зі мною. Обов'язково поставте, будь ласка, вподобайку цьому відео і залиште хоча б невеличкий коментар. Це неймовірно допомагає українським блогерам просувати україномовний контент на YouTube. Я сподіваюся, це відео було для вас корисним. Могла забути багато чого. Будь ласка, якщо є якісь певні питання, теж ставте їх у коментарях. Я обов'язково відповім вам усім. Ну а зараз всім гарного настрою. До нових зустрічей на каналі Квітуча Україна.